Всім привіт! Почали відключати світло. І що ж робити? У мене є отакий старенький генератор. Він двохтактний. Тут, виходить, масло з бензином ми заливаємо. Опа, бачите, масло з бензином. І він в мене стояв 2 роки без діла. Завів його, і тут є проблема. Там є флажок такий, і він не переключається. Будемо сьогодні, я не механік, від слова взагалі. Будемо сьогодні з вами розбирати оцей апарат і пробувати його відремонтувати. Як я це роблю, що я відкручую, дивіться далі.